Волонтери Дніпра разом із міською владою та фондом ТАПС України підбили підсумки 100 днів роботи і відкрили новий відлік. Про те, як тил наближає перемогу, поговоримо з головою координаційного штабу волонтерів Дніпра Юлією Дмитровою. Ми вас раді вітати. Вітаю. Скільки на сьогодні напрямків ви вже відкрили? Ну, ми підрахували, це 37 напрямків. Основна діяльність – це, звичайно, допомога Збройним силам, Нацгвардії, поліції, ТРО. Це переселенці. А потім вже є супутні, грубо кажучи, напрямки – це допомога тваринам, це психологічна допомога постраждалим, як переселенцям, так і сім'ям загиблих. У нас дуже великий штат психологів, волонтерів, які працюють. Координаційний штаб, да, він створений з координаторів, які займаються своїми напрямками. Це і напрямок водіїв-волонтерів, це напрямок дуже великий медицини, які займаються формуванням запитів як лікарень, які знаходяться в області та у зоні бойових дій, так і тактична медицина, яка потребує, якої потребують наші військові. А скільки пунктів відкрили за 3,5 місяці? У нас є основний координаційний штаб, у нас є на Філософській 23 великий переселенчий штаб, який оказує переселенцям психологічну, юридичну, соціальну допомогу і видає гуманітарну допомогу. Це засоби гігієни та продуктові набори. І там вже для дітей ми відкрили всілякі заходи, які проходять на вихідні дні, щоб діти змогли хоч якось перепочити. Скільки волонтерів допомагає ось обслуговувати усі ці пункти і працювати? На сьогоднішній день ті волонтери, які в нас постійно 24/7 знаходяться в штабах, це 900 волонтерів, і у нас є ще резерв волонтерів в телеграм-каналі, там вже 2700 волонтерів, які, в принципі, по запитах можуть прийти на допомогу. Знаємо, що наймолодшому волонтеру 11 років і найстаршому 79. В яких секторах вони задіяні і чим допомагають? Діти у нас, то якому 11 років, він у нас в Співдія хабі, допомагає фасувати продуктові набори для переселенців і для мешканців міста. А найстарший наш, він допомагає і плете сітки, маскувальні сітки для наших військових. Ключове все ж таки – це допомога військовим, правильно? Ну, це основний напрямок, так, звичайно. Чи підбивали ви підсумки, скільки заявок від них ви отримали за ось ці понад 100 днів війни? Так, ми підрахували навіть, це 2719 заявок, які включають в себе як і необхідну гуманітарну допомогу, це продукти, засоби гігієни, так і медицина, так і форма, берці, тобто амуніція, яка потрібна військовим. Які потреби військових ви забезпечуєте зараз? Нічого не змінилося. Ми все одягаємо, взуваємо, забезпечуємо приладами нічного бачення, квадрокоптерами. Відшиваємо дуже велику кількість зараз форми літньої для того, щоб забезпечити абсолютно всі заявки, як ЗСУ, так і ТРО. На сьогоднішній день відшивається в нас 15 тисяч комплектів форм. Тобто ми, в принципі, готові забезпечити абсолютно всіх. В перших днях війни дефіцитними були тактичні аптечки, турнікети. Що зараз із цими? Чи є зараз якісь дефіцитні речі? Ми дуже добре справляємося саме з тактичною медициною. Щось ми за допомогою міської ради закуповуємо якісь компоненти, які необхідні. Це турнікети, наприклад. На сьогоднішній день ми відпрацювали вже роздачу 6 тисяч аптечок і 11,5 тисяч турнікетів. І на цьому ми не зупиняємось. На сьогоднішній день у нас є заявки вже на 4 тисячі аптечок. Ми їх формуємо, будемо роздавати. І, звичайно, ми хочемо, щоб у нас був якийсь резерв для того, щоб оперативно видавати, якщо, ну, ми знаємо, що багато підрозділів, вони ті, які знаходяться у зоні бойових дій, вони потерпають, да, від того, що все згорає, і тому потрібно відновлювати це все. Чи допомагаєте зараз лікарням? І зараз, і з перших днів лікарням, які знаходяться в місті, лікарням, які знаходяться в області, і також це військові шпиталі або лікарні, які знаходяться у зоні бойових дій, туди, куди ми можемо доїхати. Це запити і від Ніколаївської, і від Запорізької області, Донецької, Луганської, звичайно, і ми все туди доставляємо. На що зараз можуть розраховувати переселенці, які приходять до вашого штабу? Ну, по-перше, це видача гуманітарної допомоги. Вони отримують продуктові набори, отримують засоби гігієни, отримують одяг, якщо це для дітей, так і для дорослих. У нас є окремий штаб, який видає одяг.
І, звичайно, всю допомогу, що їм потрібна для того, щоб вони зрозуміли, куди вони будуть рухатися далі. Центри зайнятості допомагають їм з пошуком роботи. Наші психологи працюють для того, щоб їх якось так поставити на шлях, куди вони будуть далі переміщуватися. Дівчата допомагають з ріелторами шукати їм житло постійне, якщо вони готові його орендувати. Юристи якісь юридичні моменти з ними вирішують. Є міграційні служби. Тобто всі абсолютно служби у нас задіяні для того, щоб вони комфортно себе почували, відновлювали свої документи та, в принципі, починали своє життя спочатку. Ми чули сотні історій переселенців із зворушливих і емоційних. Що, можливо, чули ви те, що вас вразило найбільше? А кожна історія переселенців, вона страшна, в першу чергу. То, як вони виїжджали з блокпостів, там по 3-4 дні. У нас є сім'я, яка була в полоні, і ми її дуже довго чекали, вивозили, і вона зараз в Дніпрі тут. Тому виділити якусь одну історію – це неможливо, тому що це кожна окрема родина зі своєю історією, вона дуже сумна. Це просто треба їх слухати, знаєте, от коли вони розповідають про те, як вони місяцями сиділи по підвалах, а потім, коли вони вже тут і вони приходять до наших центрів, вони хочуть стати волонтерами. І у нас є такі волонтери, яких вже немає домівки своєї, і вони тут у нас у Дніпрі волонтерять, і я сподіваюся на те, що вони зможуть тут вистроїти своє життя заново. Один з найважливіших і найнебезпечніших ваших напрямків – це евакуація. Ви евакуюєте і людей, і тварин. Так, в нас є група, команда вже сформована, які попри все, попри ризики, вони виїжджають по заявках в ту зону, куди вони можуть потрапити, і вивозять людей похилого віку, людей з дітьми, тварин, вони привозять їх сюди, або вони далі транзитом з Дніпра вже виїжджають, або вони домовляються, щоб за кордон є автобуси, які забирають їх і перевозять. Вони вже потрапляли і під обстріли, були ситуації, ну такі, знаєте, не дуже приємні, але тим паче вони продовжують свою роботу і розвиваються в цьому напрямку. Вони довозять гуманітарний груз, якщо люди не хочуть виїжджати, вони допомагають їм хоча б, чим ми можемо там допомогти, це продукти, харчування, це гігієна, це для дітей памперси, харчування дитяче. Тобто вони молодці, ми їх, звичайно, забезпечуємо всіми захистами безпеки, ми видаємо їм шоломи, бронежилети, і вони курсують на Донецькому, Луганському напрямку. Взагалі міська влада і в координації з волонтерським штабом скільком регіонам України зараз допомагаєте? Ну так, щоб виділити, то має бути там 7 регіонів, так точно ми охоплюємо і намагаємося навіть шляхи шукати туди, куди вже не можна, да, не пускають нас, українців. Відправляємо туди там маленькими машинами гуманітарний груз. Донецька, Луганська, Запорізька, частково Херсонська, Ніколаїв. Нас дуже сильно, ми їх підтримуємо на сьогоднішній день. В Одесу також ми надаємо допомогу. Я думаю, що немає, знаєте, тих точок, які б ми ще не охопили, або хоча б з ними не законтактувалися і зрозуміли їх потреби. Чи є ще сили працювати далі? І, можливо, якщо є, то які напрямки збираєтесь ще відкрити? І чи є такі? Сили є. Ми дуже сподіваємось, що європейська спільнота та взагалі весь світ не забуде про те, що у нас є Україна, в Україні є війна. І нам дуже потрібна їх допомога, не тільки гуманітарна, але й фінансова, тому що не все, що може приїхати гуманітарним грузом, може приїхати сюди для потреб армії. Тобто нам потрібно закуповувати це все, це терміново і тут. Це що стосується оптики, рацій, от всього того амуніції, яка потрібна на сьогодні, і не чекати її дуже довго. Які напрямки? Ну, це буде все залежати від ситуації, від потреб. Я думаю, що на сьогоднішній день ми вже по максимуму відкрили. Кожного дня щось нове. Люди, які приходять нові, вони приходять зі своїми ідеями. На сьогоднішній день є там художники, митці, які готові там продавати свої картини і віддавати там частково гроші для нашого фонду. Ну, тобто, ми за любу ідею, яку можна реалізувати, але б вона нашу перемогу наближувала якомога швидше.
Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що сьогодні з нами поспілкувались. Про підсумки 100 днів роботи волонтерів Дніпра разом із міською владою та фондом ТАПС Україна ми спілкувались з головою координаційного штабу волонтерів Дніпра Юлією Дмитровою.